В кінці жовтня представники громадської ради району продовжили практику виїзних засідань. І спільно з головою райдержадміністрації Тетяною Качаненко відвідали Калайденцівську, Тарандинцівську та Духівську сільські ради. Роботу розпочали прямо в дорозі, заслухавши Наталію Ісаєнко, яка розповіла про зміни до порядку призначення житлових субсидій населенню, та Юлію Білокінь про стан та перспективи розвитку спортивної галузі Лубенського району та інші питання. На власні очі учасники громадської ради мали змогу побачити досягнення Калайденцівського опорного закладу, який вагомо модернізувався за 18-й рік згідно до вимог нової української школи, і відтепер нове обладнання та транспорт працюють на благо дітей. Приклад завзяття та згуртованості показала Тарандинцівська сільська рада, де постійно тривають роботи то з освітлення, то з ремонту доріг чи модернізації опалення у закладах. Тепер у сільського голови є наступні плани для реалізації, якими він поділився з учасниками громадської ради, сподіваючись і на їхню підтримку також. Найближчим часом у Тарандинцях буде облаштовано зону відпочинку, встановлено електростанцію на сонячних батареях, створено комунальне підприємство та відкрито гуртожиток. У селі Карпилівка Духівської сільської ради члени громадської ради ознайомились з роботою ТОВ «Удайагро», яке під час цьогорічних жнив показало одні з кращих результатів. Очільник підприємства Віталій Трубніков дуже тісно співпрацює з сільським головою, і вони разом втілюють соціальні проекти для населення. Наразі в громадській раді району іде обговорення про формування нового складу громадської ради. Тому на найближчих засіданнях ми побачимо нові обличчя представників громадськості.